шаришь. Когда шаришь про спорт. Аврора Тім перемогла Прайм. І як сьогодні закінчиться цей поєдинок? Будемо дивитися. Черняк. Черняк, подивіться, брук. І не заб... Черняк, Черняк, Черняк не... Звездин. Звездин. Удар від бровка. Заблоковано. Пащенко. 2-0 вихід, подивіться. Забиває Фенікс, 1-0. Черняк, витиме? Витиме. Руко. Під праву ногу пробив. Пащенко. Сидеть. Пащенко. Руко. Знову удар. Зима Кованко. Кованко є. Передавайте про Руко. І Яковенко повзворота. Друзі, Владислав Яковенко, прекрасний трансфер з Джесліктерсів у спортклуб Адвокейс, який забиває на 18-й. Заблоковано. Яковенко. І... Гара далі! Хороша передача на Бровка. Бровко буде бити, і Бровко забиває. На 23-й хвилині зустрічі з передачі Ярослава Гаврилюка розбиває Дмитро Бровко. Рахунок стає 2-1. Гаврилюк, подивіться, як видряпав Гаврилюк. Гаврилюк і Фещенко. Не вдалося забити. Усок, усок несеться вперед! Не за... Якубець. А п'ятого пішли Фенікс. Хвилина, Якубець. Якубець. Робить рахунок 3-1. Перепрошую, не Якубець, Яковенко. Яковенко, друзі. Перепрошую за таке оговорочку. Владислав Яковенко робить рахунок 3-1. Рахунок стає 3-1 на користь команди Адвокейт. Ігор Фещенко, представник колективу спортклубу «Адвокейт». Вітаю з перемогою. Що скажете про сьогоднішній поєдинок? Спасибо. Очень тяжелый был матч, потому что первый турнир уже не адвокатский у нас начинается, потому что мы играем только на адвокатских турнирах среди правоохранительных органов. Вот. Готовимся, тренируемся. Пока что тяжело втягиваться, видно по игре. 3-1, счет такой скользкий был, мы проигрывали. Но главное, что в команде царило спокойствие, тренер вселял в себе уверенность. И поэтому, наверное, за счет этого мы смогли вытянуть и победить. Що скажете про, напевно, двух фаворитів на Суперлігу в цьому сезоні, про Донбас-Енерго, про Скаяб? Очень хорошей команды. Донбасс Энерго уже сколько лет в фаворитах и выигрывал этот чемпионат. Скаяб новичок, и я думаю, она себе заявит, потому что там у них хорошая селекционная работа. Много игроков, которые в экстралиге поиграли. Вот. Поэтому тяжело сказать, правда, Донбасс Энерго, наверное, поставлю ставку на Донбасс Энерго. Как вы планируете играть с вашим складом против таких зірковых команд? Только от самоотдачи.
борьба і з большим желанням доказати. Ну що ж, я вас тоді вітаю з першою перемогою в Суперлізі. Удачі, зустрінемось. Олександр Котляр, капітан колективу «Фенікс». Олександре, ваші коментарі стосовно сьогоднішньої гри. Ну, в першу чергу хочу подякувати команді суперника. Дали хорошу ігру нам. Обратно ж, я вже не стесняюсь говорити, от це суддейство непонятне, останавливати матч, коли ми виходимо 2-1 і свистіти непонятно, що в нашій атаці нам ще давати дві жовті карточки. Ну, я ще так не грав. Я вже в футболі, мабуть, більше 20 років, такого ще я не бачив, щоб в своїй атаці отримати дві жовті карточки. Окей, сьогодні, як вважаєте, окрім, на вашу думку, суддійства, чого вам ще не вистачило до перемоги? Ну, звичайно, самодачі, трошки нам не повезло, видіти, там воротар кікс. Два кікса під ногою, один пропустив, один взагалі між ног, виходить. Ну такі два ненужних гола. А так, вроді би, все, боролись нормально. Стараємося, боремося. Виходимо, так говорить, з карантину. То вам дякую за інтерв'ю. Удачі. Зустрінемось. Шаришь. Когда шаришь про спорт.